Господу, брати і сестри. Господь подарував нам служіння, особливе служіння. Я хотів би продовжити ту проповідь, яку почав брат Віктор, і закінчив він її, кажучи, що «А тим, котрі прийняли його, тим, котрі прийняли його, далась бить чадами Божіїми». Брати і сестри, Господь покликав усіх нас у своє царство. І не просто так. Ісус Христос говорив, каже, є в мене вівці ще з другого двора. Саме цими вівцями є ми. Але, брати і сестри, Він нас зробив своїми. Каже, Писання, нікогда не народ, а нині народ Божий. Нікогда не помілуваний, а нині помілуваний. Брати і сестри, перед нами дорога, і ми стоїмо на цій дорозі. І в кінці її написано, Писання говорить, я хотів би прочитати це місце із Євангелія Матфея. Двадцять п'ята глава говорить такі слова, «Когда же прийдет Син Человеческий во славе Своей, и все святые ангелы с Ним, тогда сядет на престоле славы Своей, и соберутся пред Ним все народы, и отделит одних от других, как пастырь отделяет овец от козлов, и поставит овец по правую свою сторону, а козлов по левую. Тогда скажет тем, которые по правую сторону его, придите, благословенные отца моего, и наследуйте царство, уготованное вам от создания мира. Я не буду дальше читати. Писание каже, коли прийде Син Человеческий, и каже, Він стане і поділить одних від других. Відділить, каже, як пастир відділяє овець від козлов. Поставить одних по праву, других по ліву. І написано, і скаже, одним войдіть, благословенні, а другим каже, відійдіть, бо я не знаю вас. Брати і сестри, чи знає нас Господь? Писання говорить, я ж зачитаю ще друге місце, каже такі слова у Послання апостола Павла Галатам, каже такі слова, 5 глава, 24 вірш. «Но те, которые Христовы распяли плоть свою со страстями и похотями». Саме на цьому вірші я хотів би особливо зупинитися. «Но те, которые Христовы». Брати і сестри, ми з вами всі називаємося Христові. Ми називаємося Христові. І навіть у тій главі, де я прочитав, каже, вони скажуть, ми не твоїм лі іменем бісові згоняли, не твоїм лі іменем ми, каже, робили чудеса, ми твоїм іменем пророчествували. А він каже, а я не знаю вас. Дорогі брати і сестри, апостол Павел Галатам каже, но те, которые Христовы розп'яли плоть свою. Ми живемо в час свободи, і сьогодні в нас ніхто не годить, і здається, вже легко йти за Христом, не так, як колись було, не так, як колись, але сьогодні, брати і сестри, це слово, воно теж актуальне. Те, котрі Христові розп'яли плоть свою, вони розп'яли со страстями і похотями. Ми живемо в цьому світі, написано, що вони встають на душу нашу. Біблія каже, що вони царствують у цьому світі. На превеликий жаль, часто ми можемо побачити, що це все приходить і воно є в церкві. Скільки апостол Павел пише, откуда у вас распри, разногласія? Не отсюда лі, не отсюда, тому що ви не розп'яли вашу плоть, ви не розп'яли себе. Ісус Христос написано, постраждав за нас, оставив нам примір, щоб йшли по Його слідам. Він хоче, щоб ми теж розп'яли свою плоть зі страстями і похотями. Вони приходять до нас, брати і сестри, навіть у час свободи, і, можливо, навіть ще більше, як у час гоніння. Але ми повинні з вами, ті, котрі Христові розп'яли плоть свою. Апостол Петро каже у своєму посланні, я зачитаю декілька віршів, і каже такі слова, «Потому що Христос, щоб привести нас з Богу, однажды пострадав за гріхи, праведник за неправедний, був мишлен по плоті, но жим духом». І
Druhé místě kaže, druhé poslání Petra, první hlava kaže, jak od božestvenoj síly jeho darováno nám vše potřebné pro život, blagočestí, skrz poznání призвавшего славою и благостью, которым дарованы нам великие и драгоценные обетования, дабы вы через них соделались причастниками божеского естества, удалившись от господствующего в мире растления похотью, то вы, прилагая к всему все старание, покажите в вере вашей добродетель, в добродетели рассудительность, в рассудительности воздержание, в воздержании терпение, в терпении благочестие, в благочестии братолюбие, в братолюбии любовь. Если это у вас есть и умножается, то вы не останетесь без успеха и плода в познании Господа нашего Иисуса Христа». Апостол Петро говорит такие слова, удалившись от господствующего в мире растления похотью. Те, каже, которые Христовы, апостол Павло, распяли плоть со страстями и похотями. Хай благословит нас Господь. И дальше апостол Петро в другой главе своей каже, знает Господь, как избавлять благочестивых от искушения, а беззаконников соблюдать ко дню суда для наказания, а наипаче тех, которые идут след скверных похотей по плоти, презирают начальство, дерзки, своевольны, не страшатся злословить высших. 15 вирш каже, оставив прямой путь, они заблудились, идя по следам Валаама, сына Восорова, который возлюбил мзду неправедную, но был облечен в своем беззаконии, бессловесная ослица, проговорив человеческим голосом, остановила безумие пророка. Это безводные источники облака и мглы, гонимые бурею, им приготовлен враг, мрак вечной тьмы. Ибо произнеся надутое пустословие, они уловляют плотские похоти и разврат тех, которые едва отстали от находящихся в заблуждении. Обещают им свободу, будучи сами рабы тления, ибо кто кем побежден, тот тому и раб. Ибо если избегну сквер мира через познание Господа и Спасителя нашего Иисуса Христа, опять запутывается в них и побеждаются ими, то последнее бывает для таковых хуже первого. Петро пише и каже, что оставили прямой путь. Каже, ті, які прийняли Христа, які, каже, які залишили, але проходить час і знову оці ці похоті, які встають на нас, і ми забуваємо, ми не боремося з ними. І він каже, і вони, каже, приходять люди, які уловляють вас. Брати і сестри, ми з вами покликані бути народом Господнім, бути Його дітьми. Ми хочемо всі, я думаю, стояти по праву сторону від Христа. Але, каже апостол Павло, но те, котрі Христові, те, котрі Христові, брати і сестри. І давайте подивимося на тих, які Христові, на Павла апостола. Він каже, я не считаюся ні з плоттю, ні з кров'ю. Я, каже, боровся, я боюсь, каже, не так, щоб просто воздух бити, борюсь, каже, так, щоб получити. Я не просто так іду. Брати і сестри сьогодні багато предлагають таку легку дорогу за Христом. Отак просто призвав ім'я Господнє, спасешся. Апостол Павел каже, що не так воно буває. Апостол Павел каже, я боюсь, я б'юсь, я, каже, хочу получити награду, я хочу стояти по правиці, я хочу бути Христовим, не тільки називатися тут на землі, і це не так важливо, каже, я, каже, хочу, щоб проповідую я другим, самому не остатися. Можна багато говорити, можуть наші слова бути дуже голосними, брати і сестри, але в самому ділі оказатися не там, де потрібно, не там, де ми хочемо і надіємося. Хай благословить Господь усіх нас. Перед нами молитва, ми будемо молитися за дітей зараз. Давайте, брати і сестри, звернемося в молитві цій до Бога.
Бога і за нас себе самих. Щоб дійсно Господь дав нам бажання це боротися, трудитися над самими собою, щоб діти наші, вони в нас могли бачити дійсно образ Ісуса Христа. Вони могли бачити, що ми дійсно боремося з тим усім, що приходить у життя наше погане, тому що, каже, ті, що Христові, ми дійсно хочемо бути ними, хочемо бути Христовими не тільки тут, але бути з ним на небесах, тому що ми до цього покликані. Хай Богу буде слава, хай благословить Господь, хай Дух Святий у вашому серці більше скаже. Я вірю, що Він буде і Він говорить до вас. Хай Богу буде слава за все. Амінь.